надати першу медичну допомогу потерпілій, водій і кондуктор поспішили її позбутися. Алла Скорик далі. Після звичайної поїздки в маршрутці Надія щодня змушена ходити на процедури до лікарні. Зайшов мужчина в салон, взявши за поручень, і поручень просто оторвався. Подійшла кондуктор, спросила, нет ли крові, нет ли травм. Взяла поручень і понесла к водителю. Водитель, в свою чергу, сказав поставити цей поручень в кінці салону. Удар був такої сили, що жінка ледь не знепритомніла. Але реакція водія та кондуктора приголомшила її ще більше, ніж падіння поручня. Замість того, щоб запропонувати травмованій пасажирці допомогу чи викликати швидку, вони вирішили якнайшвидше її позбутися. Водитель сказав, що його вини в случившемся немає, вини перевозчика в цьому немає, і можемо дати аналгіну, спокойтесь. Чи залишили аварійний автобус на маршруті і чи покарано водія, у компанії, що володіє машиною, говорити не готові. Керівництво дізналося про інцидент після того, як дівчина за рекомендацією юристів написала заяву в міліцію. Водночас тут запевняють, що кожен пасажир в автобусі застрахований і має право на компенсацію. Зараз буде проводитися розслідування внутрішнє. Наскільки я знаю, є якесь заявлення в органи міліції. Тобто воно підключиться до цього розслідування. Я думаю, що якийсь результат є, вірніше, буде однозначно. Хто випустив на рейс аварійний автобус, чому пасажирці відразу не надали допомогу, нині з'ясовує міліція. Все буде залежати від того, які медичні показники будуть встановлені у постраждалої особи. Тобто, якщо це буде вже завдання тілесних ушкоджень, які будуть тягнути на середньої тяжкості, то це вже підпадає під кваліфікацію статті 287, а саме це злочини в сфері експлуатації транспорту. Тоді, крім штрафу, компанії-перевізнику доведеться компенсувати усі витрати на лікування пасажирки і її подальшу реабілітацію та сплатити моральну шкоду. І це буде дорожче, ніж ремонт автобуса. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, ТСН 1+1. Президент і прем'єр